Була звернута увага на недоработку працівників поліції в минулому році, звертали увагу на більш прискіпливому приверненню уваги до учасників заходу, які мали і будуть, можливо, будуть мати на заходах заборонену символіку. Було проведено нараду в міськвиконкомі з членами громадських формувань, які будуть допомагати правоохоронним органам в забезпеченні правопорядку під час проведення масових заходів на території міста Миколаєва. Обговорено питання співпраці, участь та обов'язки членів громадських формувань, які будуть приймати участь в охороні публічного порядку, і порядок дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Є взаємодія з управлінням патрульної поліції, управлінням поліції охорони, Службою безпеки України Миколаївської області по обміну інформацією, виділення правоохоронців патрульної поліції та поліції охорони 9 травня під час забезпечення охорони публічного порядку. Не треба піддаватись на провокації, обмежитись використання забороненої символіки, щоб до вас ніхто не чіплявся і до вас не звертали увагу працівники поліції щодо забороненої символіки.